розпочинаємо 9-й міжнародний джазовий фестиваль Art Jazz Cooperation. Ваші оплески. Це те, що приносить спокій, добро, красоту, мир і все інше. Це життя. А саме перше, це музика. Це музика, це з точки зору музики. З точки зору філософії, це мир, спокій, щастя і все остальне. На джазовому фестивалі в Луцьку я вже втретє, і кожного разу це нові враження, це чудова музика і запальні танці. Все весело, добре і, що хочу сказати, що незмінно атмосферно. Душа є фестивалю, це джазова душа, і на цьому фестивалі ніколи не було і немає, і не буде зайвих людей. Це люди, які цінують музику, яким не потрібно, щоб було велике різноманіття представлених там ресторацій і того іншого. Вистачає елементарних речей, і основне для цих людей – небо, дух і музика.